У надвір'ї до Дня матері презентували художню виставку під назвою «Імпреза». У фоє міського публічного будинку культури було яскраво та по-сімейному затишно. Тут розгорнули свої полотна вихованці та викладачі надвірнянської художньої школи. Випускниця Валерія цього року закінчує мистецький заклад. Дівчина представила на виставці дві свої картини та дякує викладачам за труд, настанови і потрібні життєві поради. На цій виставці представлені дві мої роботи в олійному живописі, техніці мазками. Одна – це квіти, а друга – це натюрморт. Я люблю малювати натюрморти, це досить цікаво. А друга робота – це квіти. Це, власне, був вже початок весни і хотілося чогось такого теплого, ніжно і розкішно. Зазвичай в художню школу я приходжу одразу після уроків, тобто я вже трішки стомлена, але там я набираюся навпаки натхнення, більше наснаги. І це як відпочинок для мене, такий ніби релакс. Хотілося б сказати велике спасибі та дякую в художній школі і всім викладачам, які мене навчали там, тому що це будуть незабутні роки, і я їх буду пам'ятати все своє життя. Дякую за всі настави і поради, які викладачі мені давали. З приємністю згадує навчання у художній школі колишня випускниця Ірина. Молода жінка тішиться ростом позашкільного закладу та каже, мистецтво присутнє в її житті і сьогодні. Від неї залишилися у мене тільки красиві спогади і все прекрасне, що я бачу навколо себе сьогодні, це все пов'язала і прив'язала мені саме художня школа. Ностальгія зашкалює і виставка, вона викликає дуже дивні емоції, тому що картини настільки цікаві, вони надзвичайно талановиті. Порівнюючи з тим, як малювали ми в свій час і як сьогодні малюють діти, це між нами прірва. Художня школа росте, ріст її дуже швидкий, вона йде в ногу з часом і це мистецтво, воно чіпляє за душу. Все, що я роблю, роблю крізь призму мистецтва. І сьогодні я продовжую малювати, пишу картини маслом для себе і інколи для благодійних акцій. Але художнє мистецтво залишилося зі мною. За словами заступниці директора художньої школи Наталії Пак, на виставці представлено понад 100 картин дітей віком від 13 до 16 років. Захід приурочили всім матерям, а особливо тим, чиї сини та доньки сьогодні на передовій виганяють з рідної землі ворога. Ми щиро вдячні матерям, які виховали таких гарних, мужніх наших захисників. І ми зараз маємо можливість в тилу жити простим, мирним мистецьким життям. На даній виставці представлено понад 100 робіт у різних техніках, проте це тільки олійний живопис. Дітки виконували роботи від меншого до надто великого формату. Це є учні нашого 3-го класу, а також 6-го класу. Тут представлені роботи як діток, які ще навчаються в нашій школі, так і тих, які вже давно 2 і 3 роки тому навіть закінчили її. Наші програми завжди вдосконалюються. Викладачі працюють по авторській методиці і, відповідно, використовують різноманітні прийоми і техніки у виконанні робіт. Дуже тяжко було працювати, коли не було світла, коли не було відповідного якогось тепла. Але наші діти, вони є найкращі. Вони найкращі, бо вони захищають нашу країну, вони показують свою гідність на весь світ. І наші діти, які ми виховуємо, це є еліта, творча еліта, яка вихована вами, батьками, мамами, не тільки для України, а для цілого світу. Вони понесуть в світ культуру, культуру нашої нації. Хотіла подякувати нашим викладачам, тому що нас не є так багато, які могли за ці останні 3 роки підготувати свої методичні напрацювання, ось такі красиві роботи. Це все і ваші діти, це ваша заслуга і заслуга батьків. Хотіла б сказати, що дуже тяжко було працювати, коли не було світла, коли не було відповідного якогось тепла. Але наші діти, вони є найкращі. Вони найкращі, бо вони захищають нашу країну, вони показують свою гідність на весь світ. І наші діти, які ми виховуємо, це є еліта, творча еліта, яка вихована вами, батьками, мамами, не тільки для України, а для цілого світу. Вони понесуть в світ культуру нашої нації. Я хочу привітати всіх наших учнів, яких роботи тут є, всіх наших викладачів, бо це дійсно гарна велика подія. Це дуже цінно, що ми маємо зараз таку можливість збиратися, ми маємо можливість таку виставляти наші роботи, показувати наші здобутки, наші напрацювання. Це дуже цінно для наших діток,
дійсно розуміємо, якою дорогою ціною ми маємо цей мир, якою дорогою ціною ми маємо цю можливість працювати. Відкриття імпрези відбулося урочисто. Полотнами юних талантів милувалось багато гостей. Серед них і уже відомі художники нашого краю, зокрема Остап Мальгівський. Серед присутніх мистецького дійства був і міський голова Зіновій Андрійович. Він завжди готовий підтримати як творчий та креативний колектив художньої школи, так і юні таланти Надвірнянської громади. Наша художня школа – наша найкраща. Чому? Ті люди, ті дітки, які проходять стіни рідної школи, художньої, школи рідної, освітньої, вони дійсно в собі носять все прекрасне. Бо навіть коли ми дивимося на ці картини, ми не тільки як митці розуміємо, який рівень, але ми також розуміємо, як дитина у віці 10, 13, 15 років може намалювати таку картину. Рівень художньої школи – це навіть не рівень фахового коледжу, це рівень університету, інституту, інститутів немає, чи академії. І не дивно, коли випускники школи, поступаючи і роблячи подальші свої кроки в кращі навчальні художні заклади, їм там легко. І дякують Жанні Дмитрівні, дякують викладацькому складу за те, що вони все своє свідоме життя вкладають по крупинках, по деталях, по молекулах найкращі риси мистецтва художньої школи. На заході, окрім картин, присутні насолоджувались українською поезією та піснею. У мами заплітає полоскаві, цілує ранки, тримає страх. Їй 6, не плач, моя матусю. Іду в перший клас, портфелик, зошит і швидко повернуся. Все швидше і швидше рухається час. Їй 14, та світ насправді інший. І мама знає, знає не про все. Цілунки перші, друзі, зради, вірші. А час летить, а час уже несе. Та куди не занесе, ми до літа, звісно не зорвала, буде рівня любов. Вона шила її то з тієї чи іншої причини не зміг відвідати мистецький захід, може це виправити. Художня виставка в фойє Центрального будинку культури буде розгорнута до кінця літа.